Це моя перша поїздка в Україну з 2015 року. Обставини зовсім інші, руйнівні в деякій мірі. Неймовірно, наскільки зміцнилися різні інституції в Україні за період після Революції Гідності. Ми раді в США, що маємо змогу співпрацювати з вами у багатьох сферах. Щойно оголосили ще один грант організації, яка називається Barrier, організація, роботу якої опікується і перша леді України. Ми надзвичайно натхнені і вашою особистою хоробрістю, вашою стійкістю, і також стійкістю, сміливістю українського народу. Це неймовірно для нас, для тих, хто слідкує за перебігом цього конфлікту на відстані, і успіх на полі бою завдяки тому, що ваш народ, ваші солдати борються за свою свободу, за свої родини, а солдати з іншого боку лінії фронту не знають, за що вони борються. І завдяки тому, що це ваша земля, земля вашого народу. І, звичайно ж, ми маємо великі сподівання сьогодні, як ви сказали, крім питань, які стосуються подій на полі бою, надається безпекова підтримка, і кожен день війни – це день, коли люди платять велику ціну під час кожного бою, і чим коротший час, тим і війна, тим краще. Ми в Агентстві з міжнародного розвитку інвестуємо у вас розвиток, вашу економіку, навіть тоді, коли триває війна. Ще раз, я працювала і в ООН, тоді, коли Росія вже почала окупацію України, тоді я мав висловлювати нашу позицію. Зараз я маю у своєму розпорядженні набагато ще більше засобів. Ми, як ваш друг, надаємо великий пріоритет підтримці України. І мова йде про те, щоб надавати ресурси оптимальним чином, а потреби безмежні. Я б хотіла і про це поговорити з вами, і також хочу подякувати вам за те, що ви нам нагадуєте людям по всьому світу про те, що за свободу варто боротися.